Приветствуем вас на канале Раисы Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Мы любим грибы. Раньше их собирали в лесу, в лесопосадках, в полях, где растет люцерна. И очень много готовили, даже делали заготовки. Как вы понимаете, мы сегодня будем говорить о грибах. И будем определять, на какой же стадии сознания они находятся. Это очень интересно. И продолжим тему о 5 стадиях развития сознания живого существа на нашей планете. Но прежде всего вспомним, что высшая сущность, то есть первотворец нашей Вселенной, нашей галактики, создал это чудо мироздания из своего высшего сознания безусловной любви с помощью воображения и определенных действий. Все, что создано, Земля, все сущее в Земле и на Земле, это разные уровни концентрации сознания, разные стадии развития сознания живого существа. Во всем сущем есть частичка, большая или маленькая, но частичка сознания безусловной любви Творца, частичка души мира, источника всего сущего. Итак, есть 5 стадий развития сознания живых существ на Земле. И мы уже с вами познакомились с живыми существами первой стадии развития сознания живого существа. Это жизнь в растительной форме, в которой разум спит. И это состояние сознания называется сон без сновидений. Кто-то может подумать и сказать, что грибы – это также живая сущность сознания первой стадии. Мы сделали опрос такой знакомых и спросили, к чему бы вы отнесли грибы, к какой стадии. И вот они все говорили, что это растение, что это растительный мир. Но это, согласно аюрведе, грибы – это форма между растениями и животными. Где-то в серединке, но это не растения и не животные. Грибы ведут себя на первый взгляд как растения, но они являются своеобразными агрессорами, ведут себя как животные. Считается, что большинство грибов обладают качествами, то есть гуной, которая называется тамас. А тамас – это ассоциация инерции и невежества. Поэтому нельзя употреблять в пищу именно сырые грибы. Пищеварительный огонь наших желудков не может справиться с сырыми грибами. Часть сырых грибов выводится из организма человека, а часть переходит в вещество, которое называется аамма, которое в дальнейшем станет источником различных болезней и старения клеток. Так что задумайтесь. Эта информация важна как раз для тех, кто любит салаты из свежих грибов. Сейчас это популярно. Почему грибы не относятся к одному уровню сознания живых существ на Земле? В основном грибы растут под землей. Грибница в земле находится. Вся грибница там в земле или же в пеньке. Но чаще всего это грибница в земле. И грибница впитывает все токсины земли. Далее впитывает все энергетики перегнившей органики в виде растительных и животных остатков. Кроме этого, грибы впитывают всю информацию с тех растений, сущностей, животных, живых или мертвых, которые находятся рядом с ними в их поле. Они с интересом, кстати, изучают поле вокруг себя и впитывают энергии этого поля в свои видимые и невидимые поры-споры. Состояние грибов зависит от экологии места, где они растут. Грязное место ядовитые, даже любимцы наши белые грибы растут. Видимо, поэтому последние десятилетия становятся популярными такие грибы, которые выращивают в искусственной среде в чистом месте на чистой основе. Мы пробовали выращивать вешенки на соломе. Это был короткий опыт, но полезный в познании того, что грибам нужен особый подход, чистая основа, чистое пространство для грибницы и определенное чистое место где-то надо, чтобы там никто не ходил и животные там не ходили. И главное еще, чтобы человек был с хорошим настроением, кто ухаживает за ними. И у нас грибы получились вкусными, сладкими, хороший урожай получили.
так как на десятки мешков столько вот нам подарили знакомые, которые выращивают грибы, вот, привезли мешки 10 штук, выращивайте. Именно были мешки с соломой. И вот они росли как-то волнами, и сразу вырастало много грибов, и мы не успевали их сразу же съесть, наелись. И поэтому квасили и консервировали их. А это уже совсем другой продукт. Главное, чтобы ботулизм не появился в грибном продукте. Сейчас покупаем на рынке в одной семьи, которая занимается много лет выращиванием грибов. Грибы разные они продают. И самое главное, люди это позитивные, веселые, и технология у них выдерживается полностью в чистом помещении, которое затенено. Лучше иногда, когда телу хочется купить свежие грибочки, сразу же их приготовить. Поэтому пошел, купил себе килограмм и приготовил и съел. Вот так мы сейчас делаем. Приготовление грибов очень важный процесс для не только вешенки, которую мы готовим, ну и шампиньоны, особенно королевские бывают, вот, очень вкусные, но чаще всего покупаем вешенку. И вот важный процесс превращения вешенки в полезную пищу. Чаще всего мы тушим вешенку на сковороде, на кукурузном масле с добавлением различных специй. Больше всего нравятся грибы с молотым перцем, вот этим горошком черным, и не только черным, с кориандром и куркумой. Отлично летом посыпать еще готовые грибочки уже свежим укропчиком. Вот это сочетание разных энергий, благости от специй и укропа, и грибов, это считается энергия невежества, дает в конечном итоге сумму для позитивной энергетики и для хорошего характера для человека. Грибы активно используются в Китае, Японии, Таиланде и в других странах для приготовления лечебных препаратов. Например, грибы шиитаке, гериций, красный гриб, называют его линчжи, популярный не только в странах Азии, но и в европейских странах. К примеру, красный гриб или гриб линчжи называют грибом бессмертия. У него масса полезных свойств, в том числе улучшает и восстанавливает силы, и память даже, и поддерживает молодость в теле. Вот такие они грибы, существа, сознание между растительным миром и животным. Мы же ищем позитивные в кавычках грибы и используем их на свое благо и для улучшения своего характера, используя для этого обязательно специи и различную зелень. Ведь нам, кстати, нужны не только вот эти одни энергии, нам нужны в течение дня энергии, кроме благости, еще энергии страсти, иногда энергии тамаса, к которым относятся грибы. Быть овощем или фруктом – это совсем не интересно. Сейчас я иногда так слышу, ты же настоящий овощ. Овощ, если чем-то одним занимается и вообще закрыт от всего. Но есть такая вот поговорка. Так вот, чтобы выйти, не быть овощем или фруктом и выйти из-под влияния различных энергий, гун, и стать свободным можно только лишь духовно совершенствуясь и служить Всевышнему, Первотворцу, частицами которого мы все являемся. Жить осознанно, каждый шаг, каждое действие должно быть осознанным. Очередное видео подходит к завершению. Напомню, что мы обсуждали тему грибов и определяли, к какому уровню сознания живых существ они относятся. Оказалось, что грибы заняли место между первой и третьей стадией развития сознания живых существ на Земле. Если бы не ведические знания, мы бы так и воспринимали грибы, как раньше, как представители растительного мира. А как вы относитесь к грибам? Как вы их готовите? Была ли интересна эта информация для вас? Напишите в комментариях. Нам интересно ваше мнение. На сегодня все. Видео подготовили Раиса Горяченко и Александр Волик. До новых встреч на нашем канале в новых відео. Вітаємо вас на каналі Раїса Горяченко «Дача, сад, город, квіти». Миру вам та добра. Хто не любить гриби?
Мабуть, таких людей знайдеться дуже мало. Раніше ми збирали їх в лісі та в лісопосадці, в люцерні на полі, а тепер купуємо, коли нам захочеться свіженькі грибочки на базарі у людей, які багато років вирощують гриби, печериці у них і глива. От нам і стало цікаво, до якої стадії розвитку свідомості на землі відносяться гриби. Давайте спочатку згадаємо, що на землі є живі сутності 5 стадій розвитку свідомості. Вища сутність, творець нашого Всесвіту, нашої галактики створив це чудо, планету Земля, зі своєї уяви з допомогою свідомості, безумовної любові і певних дій. Все, що створене, тобто Земля, всі сутності в землі, на ній, сама Земля – це різні рівні концентрації свідомості Всевишнього, різні стадії розвитку свідомості живих сутностей. В кожній сутності на нашій планеті є частинка свідомості безумовної любові Першотворця, частинки душі світу, джерела всього сущого. Є 5 стадій розвитку свідомості живих сутностей на Землі, і ми вже познайомилися з сутностями з рослинного світу, і це була перша стадія. Цей стан рослин називається сон без сновидінь, в якому розум спить. Всі, кого ми запитували про гриби, до якої стадії розвитку свідомості вони б їх віднесли, відповідь була одна – це представник рослинного світу. Але це не так, і зараз ми про це дізнаємося. Згідно аюрведі, гриби – це форма між рослинами та тваринами. Гриби, на перший погляд, ведуть себе ніби рослини, ростуть в основному на землі, але це агресори, як тварини, ще й паразитарні сутності. Більшість грибів володіють якостями, тобто гуною тамаса, а тамас асоціюється з інерцією та невіглаством. Тому не можна вживати людині свіжі сирі гриби. Чому? Тому що свіжі сирі гриби травний вогонь не може перетравити. Частина сирих грибів виводиться з організму, і вони не перетравлені, а частина переходить у речовину, яка називається аама, і вона залишається в тілі, і в подальшому стає джерелом різних захворювань та старіння клітин. Ця інформація важлива для тих, хто любить смакувати салати із свіжих грибів. Вони дуже зараз популярні, так що подумайте. Чому гриби не відносяться ні до одного з рівней стадій свідомості живих сутностей на землі? В основному більшість грибів ростуть під землею. Грибниця знаходиться саме в землі. І вона активно вбирає всі токсини землі, вбирає енергетику перегниваючої органіки рослинних та тваринних рештків. Окрім цього, гриби поглинають у свої багаточисельні видимі і невидимі пори інформацію з тих рослин чи тварин, живих чи мертвих, немає значення, які знаходяться певний час поруч з ними. Вони зацікавлено вивчають все, що знаходиться в полі їх зору, і поглинають цю інформацію, незалежно від того, яка вона позитивна чи негативна. Все це забирають в себе. Стан грибів залежить від екології місця, де вони ростуть. А так як зараз ви знаєте, яка екологія, то можна зрозуміти, що це за гриби ростуть. Нечисте місце ростуть енергетично отруйні гриби, навіть якщо це наші любимі білі грибочки. Мабуть, тому в останні 10 років популярні в магазинах та на базарі гриби, які вирощують в спеціальних приміщеннях, в чистому місці, на чистій основі. Ми маємо такий досвід вирощування гливи на соломі в мішочках. Нам друзі подарували і розповіли, що далі робити, і ми вирощували. Це був короткий досвід, але корисний в розумінні того, що потрібна чиста основа для грибниці та чисте місце. І людина, яка займається вирощуванням грибів, вона повинна бути з гарним, позитивним настроєм. Тоді гриби ростуть гарні, веселі та солодкі і смачні. Ми вирощували гриби-гливу в 10 мішках з соломою. Були дні, коли їх було дуже багато, вони ростуть хвилями. Тоді ми не встигали їх приготувати і з'їсти всі.
Тоді ж ми консервували, квасили їх. Це вже зовсім квашений і перероблений продукт грибів, зовсім інший продукт, в якому часто поселяється ботулізм. Зараз купуємо на базарі печериці та гливу у людей, які всією сім'єю займаються вирощуванням різних грибів. До речі, ці люди позитивні, веселі. Технологію витримують повністю, це чисте приміщення, яке затемнене. Поруч немає негативних енергій і сусідів негативних. Краще тоді, коли хочеться характеру тіла, грибів. Тоді йдемо на базар і купуємо грибочки, щоб приготувати їх, свіженькими приготувати та зразу ж їх з'їсти. Приготування грибів – це дуже важливий процес перетворення гливи у корисну їжу, і не тільки гливи. Частіше всього тушкуємо грибочки на сковородці на кукурузній олії з додаванням різних спецій, але найкращі гриби смакують з меленим чорним перчиком горошком, коріандром і куркумою. Влітку ще й готову страву добре посипати зеленим кропом, дуже смачно. Ось таке поєднання різних енергій, благості від спецій та кропу, теж це зелень, теж гарна якраз спеція, і гриби-агресори. І все це разом створює позитивну енергетику для характеру людини. Тому що ми, коли поїмо гриби, дуже веселі. І ми взагалі позитивні, а так ми знаємо, що гриби дарують позитивну енергетику. Гриби, до речі, активно використовуються в Китаї, Японії, Таїланді та інших країнах Азії для виготовлення лікарських оздоровчих препаратів. Наприклад, гриби шиїтаке, герицій, червоний гриб, його називають лінчжі. Популярні ці гриби не тільки в країнах Азії, але й в багатьох європейських країнах. До речі, червоний гриб або гриб лінчжі ще називають грибом безсмертя. У нього багато корисних властивостей, в тому числі покращують і відновлюють сили та пам'ять ці властивості гриба і підтримують молодість у тілі. Ось такі вони гриби сутності, свідомості між рослинним та тваринним світом. Живуть окремо, ні до якого рівня не підходять і не влаштовують собі по знайомству місце на якомусь рівні. Ми ж шукаємо позитивні гриби і використовуємо їх на благо свого здоров'я та для покращення свого характеру. Бо нам потрібні протягом дня не тільки енергії благості, а ще й пристрасті та інколи і енергії невігластва. Бути тільки овочем чи фруктом – це зовсім не цікаво. Щоб вийти з-під контролю різних енергій, тобто гун, і стати вільною людиною, треба духовно удосконалюватися, жити свідомо і своїми діями служити першотворцю, частинками якого всі ми є. Що ж, це відео про гриби завершене. Нагадую, що ми обговорювали тему грибів і шукали їм місце в 5 рівнях свідомості живих сутностей на землі. І не знайшли певного рівня. Вони виявилися самими найхитрішими, зайнявши своє особливе місце між першою та третьою стадією розвитку концентрації свідомості у живих сутностей на планеті. Якби не ведичні знання, ми так і далі сприймали би гриби як представників рослинного світу. А як ви відноситеся до грибів? Як ви їх готуєте? Чи була цікавою для вас ця інформація? Напишіть, будь ласка, свою відповідь у коментарях. Нам важливо знати вашу думку. Ну що ж, на сьогодні все. Залишається повідомити, що відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. До нових зустрічей! На все добре! Бувайте здорові!